Так звану ракушку побудували ще в далекому 1936 році. Концертний майданчик користувався великою популярністю серед одеситів і відпочиваючих. Але на рубежі 90-х років його зруйнували вандали. Демонтували металеві частини, зрізали лавки для глядачів і знищили гримерку. Довгий час на цьому місці залишався лише непрезентабельний фундамент. Проте відтепер, коли ракушку реставрували, парк Шевченка знову почує голос одеської самодіяльності. Кожні вихідні будуть проходити різні культурно-масові мероприятия для любых организаций, творческих коллективов, которые хотят принять участие и показать свой талант для посетителей парка, это будет совершенно бесплатно. Мы предоставим все, аппаратуру, звукорежиссера, свет, то есть коллективу необходимо будет просто прийти и показать свое творчество. Старше покоління згадує ракушку з теплом. Для багатьох це знакове місце. Воспоминання молодості – це є ностальгія. Да, ну, слава Богу, хоть восстанавливается все. Да, я доволен. Доволен, что вспоминаю то, что было в молодости. Очень приятно мне, одним словом. Да, очень большое событие, очень приятное. Вот, и это подчеркивает красоту Одессы. Вот, любовь одесситов к своему городу. Я считаю, что это важно и светлый праздник. Молодь, хоча й не пам'ятає колишні виступи у ракушці, вважає цікавою ідею з концертами самодіяльності у парку Шевченка. Ну, а чого б ні? Треба щось совершенствувати, все правильно роблять. Як нам говорили, субота-воскресіння, будемо приходити. Для молодих талантів так звана ракушка – прекрасний шанс показати себе на повноцінній сцені з хорошим звуком, освітленням та навіть гримеркою. Перші ластівки виступили вже в день відкриття відродженого майданчику. Валентин Блях, Борис Мислівцев, «Факти».